У зоні АТО російські найманці застосували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. З мінометів 120-го калібру обстріляли українські позиції в Павлополі. Це селище неподалік Маріуполя. Про це розказав речник штабу Олег Сушинський. За його даними, впродовж доби окупаційні війська двічі порушили умови перемир'я. На Луганському напрямку противник з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населеного пункту Новгородське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силах антитерористичної операції 120 та 82-міліметрові міномети і гранатомети поблизу Павлополя. Унаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав.